Більш як 100 людей постраждало внаслідок сильного землетрусу на північному сході Японії. Він стався в тому ж районі, що й землетрус, який спричинив руйнівне цунамі близько 10 років тому. Науковці вважають, що це був його афтершок. Нинішні підземні поштовхи були силою 7,3 бала. Попередження про цунамі не було. Потім за добу сталося ще близько 40 слабших землетрусів. Незначні пошкодження є в місті Івакі, яке приблизно за 50 кілометрів від АЕС Фукусіма, що постраждала у 2011 році. У деяких будинках вибило шибки, зі старих будівель сипалися уламки фасадів і даху, на дорогах утворилися невеликі тріщини. Співробітникам місцевої бібліотеки довелося збирати книги, що впали з полиць. У районах, де дуже трясло, підвищений ризик обвалення будинків і сходження зсувів. Будь ласка, слідкуйте за сейсмічною активністю і дощами. Без крайньої потреби, будь ласка, не їдьте до небезпечних місць. Подбайте про свою безпеку. Нагадаємо, унаслідок землетрусу силою 9 балів, що стався 11 березня 2011 року, у Японії загинуло майже 20 тисяч осіб. Він також спричинив найбільшу за 25 років атомну катастрофу. Метеорологи попереджають про можливість виникнення найближчими днями нових афтершоків силою до 6 балів. Майже 3000 ключів і 7 кілометрів шляху. О 5 ранку Джані Креа вже відмикає сейфи в бункері Ватикану і готується почати звичний обхід. Він відчиняє зали, кімнати й галереї ватиканських музеїв. Я роблю це майже 23 роки. І тільки через 3 роки роботи мені дозволили самостійно відкрити Сикстинську капелу. Перед цим треба пройти відповідну підготовку в старших колег. Ключ від Сикстинської капели зберігають як неоцінену реліквію у конверті з печаткою, який ховають до сейфа. Настає час обходу. Джені відчиняє ворота, підіймається темними сходами і проходить коридорами повз твори мистецтва. Ось зі скрипом розчиняються величезні двері, що ведуть до залу ротонда в музеї Піо Клементіно. Далі треба пройти ще кілька коридорів, зокрема й галерею гобеленів. Поступово Джені наближається до ватиканської перлини Сикстинської капели. Тільки тут він розкриває конверт і дістає ключ. Промінь ліхтарика на мить вихоплює з темряви частину фрески на вівтарній стіні. Незабаром загоряється світло і капела постає перед очима в усій красі. Цей музей знаменитий ще й тим, що тут кардинали обирають нового папу римського. Ця робота викликає унікальні емоції. Для мене й моїх колег мати можливість показати відвідувачам з усього світу ці незвичайні твори мистецтва, які стали частиною нашої історії, неймовірно великий привілей. Завершивши обхід, ключник виходить на терасу, щоб помилуватися сходом сонця і куполом собору Святого Петра. Золтан Беркі зазвичай прокидається вдосвіта, щоб розтопити піч. 28-річний циган має встигнути спалити те, через що з труби над його домом повалить густий чорний дим. Сім'я Беркі не має грошей на дрова. Доводиться топити сміттям, щоб прогрівати хоча б одну кімнату. Якби ми щомісяця купували дрова, то не залишалося б грошей на їжу. Тому треба ходити в ліс або на звалище. Якщо знаходимо пластик або гуму, то спалюємо. Але робимо це не вдень, інакше сусіди побачать і відчують запах. Ми кидаємо в піч гуму або пластик уночі. Усі п'ятеро дітей чоловіка користуються інгаляторами, бо в них проявляються симптоми астми. Його батько теж страждає від хронічного кашлю і важкості в грудях. Не тільки ми це робимо. Сусіди теж топлять гумою або пластиком. А тут місцеві жителі намагаються добути вугілля на покинутій шахті. Воно горить дуже добре. Ми часто його використовуємо, бо не можемо собі дозволити нічого купити. Коли це вдихаєш, здається, що на груди поклали гору. Не можеш випростатися від важкості. Я хотів би дихати на повні груди, та не можу. Екологи кажуть, що забруднення повітря щороку призводить в Угорщині до тисяч смертей. Забруднення повітря щороку вбиває 13 тисяч осіб. Приблизно мільйон починає через нього хворіти, і їм потрібна медична допомога. Зі скарбниці на це йде по кілька мільярдів форентів.
ЄС каже, що в угорській долині Шайо ліміти забруднення повітря порушують ось уже як 10 років. Через це можуть почати штрафувати. У німецькому Ульмі тестують спальні капсули для бездомних. Ці незвичайні дерев'яні споруди спроєктували і побудували 6 місцевих компаній. Для капсули навіть придумали назву – «Ульмське гніздо». Мета проєкту – захистити від холоду тих, хто з якихось причин не може ночувати у притулках для бездомних. Увечері гніздо автоматично відмикається. Той, кому треба десь переночувати, може просто відчинити двері і потрапити в безпечне місце. Ульмське гніздо обладнано сонячною панеллю, датчиками руху, температури і вологості. Усередині є освітлення. Будова капсули створює так званий ефект іглу. За рахунок тепла тіла температура всередині піднімається до прийнятного рівня. Там не буде жарко і затишно, але від морозів можна вберегтися. Коли в капсулі спить бездомний, інформація про це надходить до співробітників благодійної організації. Уранці вони опитують тих, хто ночував. Ті, хто користувався капсулою, дуже задоволені. Вони збагнули, що вона захищає від холоду, а ще від нападів. Іноді бездомні більше бояться насильства, ніж морозів. Розробники роблять ульмські гнізда під замовлення. Проте нагадують, що клієнтів і надалі чекають витрати. У капсулах треба прибирати, також знадобиться технічне обслуговування. Підлітки, які живуть у східній частині Єрусалима, знову катаються на скейтбордах. Недавно влада пом'якшила карантин і дозволила відходити від дому далі, ніж на кілометр. Тому юні скейтери знову можуть практикуватися на дахах будинків старого міста. Ми не маємо тренера, який підтримував би нас і допомагав нам вдосконалюватися в цій галузі. Ми намагаємося якомога більше практикуватися самостійно. У східній частині Єрусалима досить незручно кататися на роликових дошках. Вулиці для цього не підходять, а дахи нерівні. Тому підлітки іноді ходять до скейт-парку в західній частині міста. Разом із юнаками тренуються й дівчата. Знання здебільшого черпають із роликів на Ютубі. Скейтбордисти кажуть, що в Єрусалимі важко знайти професійного тренера, бо ті живуть переважно в Тель-Авіві. В Аргентині святкують народження двох дитинчат ягуара. Перед цим була історія кохання між самкою, яка прожила все життя в неволі, і диким самцем. Хиджа кішка з кличкою Таня раніше була вихованкою зоопарку, а потім її поселили в заповіднику непрохідний у провінції Чако. 2019-го молодий ягуар почав приходити до паркану національного парку, щоб побачити Таню. Між тваринами виникла прихильність, тож співробітникам заповідника довелося виконати непросте завдання і влаштувати тваринам побачення. У національному парку побудували щось на зразок великого загону і запустили туди Таню, а потім відкрили ворота й для дикого ягуара. Ця зустріч відбулася торік восени. Ми схрестили дикого самця, який ніколи не був у неволі, і самку, яка ніколи не жила на волі. Такого ніколи не було. Ми перевірили, чи траплялося щось подібне у світі, і не знайшли цьому підтвердження. Самка і самець стали місцевими знаменитостями. Школярі навіть дали дикому ягуарові кличку «Карамта». У мові тутешніх аборигенів це означає «незламний». Ну а 30 січня Таня навела дитинчат. Хижі кошенята підростають і мають здоровий вигляд. Вони стали своєрідним символом початку відновлення популяції ягуарів у Чако. Ми знаємо, що якщо нічого не зробимо, цей вид зникне. Ягуарів майже 50 років тому занесли до Міжнародної червоної книги. У багатьох країнах їх охороняє держава. Ці тварини дуже рідко нападають на людей, переважно тоді, коли відчувають загрозу. Зазвичай ці хижаки ставляться до людей більше з цікавістю, ніж з агресією. Земля можливостей – так називають Антарктиду. Відколи 200 років тому відкрили цей материк, його вивчають науковці з усього світу, серед них і українські дослідники.
У Києві відкрилася фотовиставка, присвячена 25-річчю передання від Великої Британії Україні науково-дослідної станції «Фарадей», яка зараз називається «Академік Вернацький». Британці символічно продали станцію за 1 фунт стерлінгів. Відтоді Україна провела вже 25 експедицій, зараз готують ще одну. Українська Антарктида – це унікальне вікно можливостей для наших вчених брати участь саме у глобальних дослідженнях, у великих міжнародних консорціумах, які вивчають процеси по всій планеті, але при цьому не емігрувати. Україна – одна з 30 країн, які мають базу в Антарктиді. Здебільшого там вивчають зміни клімату, реакцію тварин і рослин на потепління, а також спостерігають за озоновим шаром Землі. Також науковці досліджують забруднення світового океану. Низка продуктів фармакології, побутової хімії, різних там пестицидів, гербіцидів з полів, вони виявляються дуже стійкими. Вони десятиліттями не розкладаються в природі, а вони течіями зносяться в моря, далі системою глобальних течій розносяться по всьому океану. І навіть в Арктиці і Антарктиці вже починають накопичуватися по харчових ланцюжках в тканинах тварин та рослин. Але призначення антарктичної станції не обмежується лише такими дослідженнями. Науковці ще вважають, що на материку є великі поклади корисних копалин. Зокрема, інтерес становлять чималі запаси прісної води, яка незабаром може стати дефіцитом. Мораторій на видобуток закінчується у 2048 році. Це дуже скоро. І відповідно, ті, хто зараз вже, скажімо, стовблять собі Антарктиду, вони будуть першими в цій гонці за її засвоєння, як тільки мораторій закінчиться. Тобто це фактично форпост для наших компаній, які зможуть туди заходити і працювати. На станції «Академік Вернацький», крім наукового обладнання й потрібних для життя речей, британці залишили й деякі традиції. На суботню вечерю весь склад експедиції виходить чоловіки в костюмах і прикраватках, а дами в сукнях. От суть традиції в тому, щоб не дичавіти, от щоб пам'ятати, що навіть отам, за 15 тисяч кілометрів від дому, от це саме форпост цивілізації, а не навпаки люди, які просто виживають там десь між айсбергами. На Антарктиду припадає 10% усієї суші Землі. Цей величезний континент поки не належить жодній державі.